Привіт. Сьогодні ми поговоримо про геніальність. Антон Логов, геніальний художник. І я, Олександр Ляпін, журналіст. Доброго дня. Проблема геніальності стоїть перед Всесвітом, перед нашою цивілізацією, перед Україною. І перш за все в тому, що не визнають генії. От у нас, наприклад. Ну, це таке, да, риторичне питання одночасно, мені здається, що взагалі тут термін геній, він зачастую, ну, якось використовується не там і якось не до тих. Недотично до тих саме людей, які це заслуговують, можливо. От. І це, мені здається, ще важко зрозуміти, ну, отак от, наближаючись до самого генія, скажімо так. Тому що саме відстань, вона робить свою справу, цей час, цей, ну, якби, осмислення того, що зробила ця людина. Тому що люди роблять і свої справи, тобто справа продовжується і після смерті, мені здається, самої людини, і вона набуває якихось нових сенсів, нових спектрах часу, нових часів, скажімо так. Ну, проблема, мабуть, в тому, що не запам'ятовують генії. Він якось зникає, він живе іншим життям паралельним якимось, і потім хлоп, його забули. А якщо щось від нього залишилось, то згадали через багато років. І може, і зовсім не так. Ну, це правда. Я дійсно, скажімо, я не знаю, бачив, чи я генія в житті, чи, ну, тобто, крім вас, здається, да? Тож, ну, ви зараз навпроти, я це можу ще сказати, да. Але просто я до того, що згадую дійсно одну історію зі свого життя, коли я навчався ще в училищі в Одесі, художньому училищі, і я прийшов на виставку Валерія Гегемяна, художника. Він вірмянин сам, але жив довго і викладав в Одесі. Дуже скромна людина, він нікуди не появлявся, там, ні на які тусовки, майже ніколи не виставляв свої роботи. Просто викладав малюнок і анатомію. Але в нього була специфіка, що він якби міг щось показати, ну, тобто, як примір, да, там, ну, намалювати якісь там пару ліній, і завжди казав, що а зараз я це там спалюю, чи я викидаю цей малюнок, щоб ви там не буквально не повторювали його там. От. Тобто своя специфіка. Завжди ходив завернутий в шарф, у нього там проблеми були там на запахи, він якось алергія була в нього. Реагував. От. Але я до того, що я його особисто ніколи не знав. Перше, коли я зайшов просто в зал, у мене було відчуття, що щось от починає відбуватися прямо. Да. Ну, це я називаю певна магія, тому що, можливо, я був налаштований на певні якби, сприймання цих робіт, хоча я от дійсно їх ніколи не бачив. Роботи, вони просто, ну, по-перше, вони масштабні, вони створені на склеєних таких уламках паперів, обривках таких. Трьох, чотирьох, п'ятиметрові такі формати монументальні, але сама методика малювання, ну, вона настільки унікальна, що в світі я до сих пір я нічого просто подібного не бачив. І це вражає як от блискавка, ну, в буквальному сенсі, от ти запам'ятовуєш, я приходив туди, ну, скажімо, там, на протязі виставки місяць, мабуть, ну, майже кожен день. От я приходив і роздивлявся, буквально кожен там сантиметр я вивчав і ніяких, ну, я от відчуваю, що навіть, ну, не то, що там вплива, я нічого навіть не копіював, ну, і не можу сказати, що якось вплинуло саме на мою мову мистецтва, ну, от напряму, що я там почав повторювати якось, чи... але вплив сили і значення такого от якогось, ну, для мене дуже важливий, і от я, для мене це орієнтир, от дуже важливий такий. Так, ти став генієм? Геніальність заразна. Ну, я не знаю, от важко якось оцінити, просто, да, дійсно адекватно про це якось говорити, ну, сам по себе. От. Але от цей приклад, що людина, вона от непомітна, те, що ви сказали, дійсно. І от ті, хто його знав в житті, вони завжди казали, що він, ну, майже його ніхто не помічав. Така сіра буквально людина, але настільки яскраво в мистецтві, да, що
Там, наприклад, Параджанов, він завжди про себе казав, що він геній. То не було геній. І дійсно, от, ну, тут все співпало, скажімо. Рамов не було в усіх аспектах його життя. Взагалі, він був вільний в проявах своїх, правда, за це страждав. Може, це його і стримували, якби він жив там десь в Америці, тому що взагалі це був би вибух такий, що знесло б там десь в усьому світі. Так. Як Тетянич мені казав, я досить довго з ним спілкувався, це на початку 80-х років. Він казав, що усі генії, просто їм не дають проявитись. У всіх воно спить, там, ця геніальність в комі. І ця кома, вона створена штучно Радянським Союзом, радянською ідеологією, радянськими законами. І він це все намагався зруйнувати. Ну і що? Але що цікаво, ну якби тут парадоксально, і скажімо в лапках щодо Параджанова, от йому заборонили знімати фільми, да, і він дійсно просто геніально проявив себе у всіх малюнках, колажах. Да? Ну невідомо, чи він там малював би. Да? Ну, так активно. От. Тому тут якісь обмеження, вони інколи, мені здається, ще більше стимулюють, да? Ну, для цього вибуху. Ну, ну або повороту. Знаєш, як зжимаєш там, щось крізь пальці лізе. Так, так. Ну це так, так. Да. І важко про це говорити, ну, тому що скільки б він ще фільмів зняв, думаю, теж цікаво. Ну, мені здається, що тут прояв сміливості. Бо коли я викладав, наприклад, там, фотографію, взагалі вчив людей бути творчими, то я зіштовхнувся з такою проблемою, що вони бояться, або вони не знають, що в них є, або вони, коли дізнались, ще більше замкнулись і взагалі не хочуть проявляти себе. От. Тому що цей прояв, він поза рамок. Ну, і, тобто він існує як певний вислів, як визов певний. І, ну, якби і оточуючим, і для себе. Це певний виклик такий до світу. Ну, зачастую ця геніальність, це виклик до світу. Тобто, як світ, чи ти можеш так же, так само зробити? Чи ти можеш там так само подумати? Чи так само відчути щось, ну, з такою силою, там, з таким... На що гальмує людина? Так. От, вона хоче бути комплекси, певні комплекси, ну, я думаю, що... Вона хоче бути художником, а художник — це свобода. Це, ну, як вітер. Ну, як, ну так, і починається оце стримування. Вона хоче бути вільною людиною, а... Певні знання, певні це отримання. Геніальність в стриманні своєї геніальності. Я просто можу сказати щодо себе. У мене були завжди обмеження от, по навчанню, скажімо. Коли я навчався, мене обмежували, мене підрізали, ну, так от, під якусь систему координат чи світобачення, певно. Хоча ця система, вона вже ну, не, ледь жива, вона вже її вже немає, її вже не існує, а люди вони думають, що вони в системі. Це парадокс. Ну зараз же, я не знаю, там в академії як навчають, там є якась свобода? Зараз не знаю. Ну, тоді, коли я навчався, ну, професор приходив, щось розповідав, проходив поміж роботами, там щось він міг сказати, що там подивись там такого художника, чи там щось розповісти про колір, щось там провести. Ну, це буквально там година максимум. І він пішов і все. І ти існуєш в своєму якби, полі, і більше для тебе важливе спілкування з іншими, мабуть, ніж там. Ну, скажімо, навчались один в одного, да? Ну, якщо так можна казати. Да? А чому немає проявів таких, як було на початку, ну, 30 років тому, оцей вибух, нова хвиля, там, ця паркамуна, ну, зміни були ж історичні зміни, і політичні, але і ж вони державні. І в нас же зміни відбуваються зараз теж. Але зміни, революції. Ми чекаємо на щось. Да. Ні, ну певні вибухи є. Я думаю, що хвилі, скажімо такі, активності мистецької. Навіть під час війни я бачу, ну, люди багато працюють, а деякі припинили, ну, якби, свою діяльність. Тут. Як відчуває людина, як, на що вона спроможна, чи емоційно саме, да? Що вона може видати під час війни, чи важливо
з часом щось переосмислити і сказати. Ну, тут... Або ця енергія геніальності проявляється в іншому, там, на фронті. Був звичайним модельєром, там, якимось продавав каву, так, наприклад. Так, так. А там раптом став солдатом, снайпером, який там воює так, що... Ну так, да, відкриваються. Так, так. Якісь відкрились нові можливості. Так, здібності, можливості. Ну, можливості відкривають здібності. Здібності. А там немає кордонів таких, щоб себе проявити. Mm-hmm. І... Там якраз і треба себе проявити. Так, не треба. Там дуже багато, мабуть, геніїв зараз на фронті. От. І я вважаю, це сміливість. І піти на фронт, то добровольцям, або воювати там. Я дивлюсь ці кадри, які вони там сміються, воюють. Це такий прояв потужний. Я вважаю геніальності. І Вікіпедія там пише про якісь здібності, там, працездатність, інтелектуалізм. Да, там написана теорія теж, така, але інструкція по геніальності. Мені більше Шопенгауер подобається. Людина, яка споглядає, яка не має ніяких кордонів і цілей таких, і прояви геніальності її життя. От вона іде кудись, іде щось, відкриває зовсім непотрібне для сучасності, але потім воно виявляється. Я чомусь теж згадав картину Ван Гога, яку я побачив в Метрополітені в Нью-Йорку. От я прийшов весь музей, майже день це зайняло часу, да, і це всі епохи, да, людства. І от на виході мені згадується от картина тільки Ван Гога перша. От. Що мені западає в голову, от декілька там картин Ван Гога висіли, там поле, чоботи його і там ще пару натюрмортів. От. І ну, це просто настільки потужно, я не знаю, ну і надсучасно, і поза часом одночасно. Ну, от, воно просто без меж. От мистецтво без меж. Що по фактурі, що по кольору, що по пластиці цієї поверхні, що вона ну, настільки от унікальна, і вона, от оця пластика, вона якби нібито загортає сам час от, в саму картину. Ну, настільки це от, заворожує просто от, це дійство. І ти йдеш, отак просто її бачиш здалеку цю картину. Вона магічна, ти до неї підходиш і нічого не треба просто. Це, от. Це справжнє мистецтво, я не знаю, це треба відчувати. Геніальність. Це геніальність. А чому у нас таких нема? У нас є, я думаю, теж у нас є цікаві дуже художники. Ну, на такому рівні. На такому рівні, ну, треба подумати, так. Да. Ну, мені особисто подобається Примаченко Марія. От. Хоча це, тут, я це знаю, що з вашої сторони, народне, да, мистецтво. У вас своя позиція до цього, що ну, так, дуже таких багато таких. Примаченок було дуже багато, так. Їх просто стерли і залишилася сама вона і вчилась у Касьяна Василя, там Кричевський, угу. Василь, хто там ще. Ціла купа. Мурашка. Мурашка. Ні, Мурашка то вже більш салонний такий. він не викладав. Ні, він вже до того помер. Це ж Мурашка десь... взагалі розстріляли. Його вбили, так. Да. Десь загинув. Невідомо. Ну, вбили, невідомо да, при яких обставинах. Да. Так. А це вже пізніше ж було. І вона в лаврі там. Довго навчалася, uh-huh. І вчили композиції, вчили там мис, розвитку ідеї, таке інше. І трошки її погубили, бо порівняти її початок, це така uh-huh. страшна, справжня народна картинка. І потім це вихолощено, вже пішла декоративність така. Ну, можна сказати, що її використали, да, держава? Так, використали. Її трошки вбили в цю її геніальність. До речі, пізніші роботи її не такі цікаві, як на початку. Ні, так. В цьому є, да. Отож, зерно правди. Система. Якщо ти починаєш спротив чинити цій системі, то система тебе знищує. Ну, от, наприклад, Голосій, да, був художник такий. Голосій. Цікавий. Ну, я вважаю, що він, ну, може він геніальний, може він наближений до геніальності, не знаю. Ну, але
такий дуже-дуже яскравий художник. Експлуатував свою геніальність, стимулював її різними препаратами. Так, да, і це була кінець 70-х, початок 90-х. А він би цього не робити, бо він і без цього нормально мислив. Я з ним спілкувався. От, на прикладі теж художник Баскія, да? Жан-Мішель Баскія, теж дуже цікавий такий автор. Це Примаченко. Якого згубили наркотики, просто я йде до того, що це стимуляція. Да. І бачите, воно десь паралельно крокує, да, от цьому розкриттю геніальності і паралельно стимуляції цієї нібито геніальності цими препаратами якимись там. А насправді вбиває. Да, насправді, да. Вони заганяють людину або скорочують її шлях. А з іншої сторони, можливо, концентрують більш на чомусь. Я не знаю, я не вже. Або розпилюють, я не знаю теж. Да. Тому ну, дуже швидко. Джим Моррісон, да, ми можемо згадати багато людей, які. Ну, це вже коли була музика, він не міг себе стримати, і його вірші це вже такі бреди вже під кінець його життя. Там немає ані логіки, ані якихось цікавих висловів. Не знаю. Ні, це хімію, коли ти в себе впускаєш, ти вбиваєш цей зв'язок. Хоча вони кажуть, що відкривається зв'язок, а мені здається, що він закривається. Угу. Це вже починає варитися десь там всередині людини і само себе з'їдає повністю. Це інтелектуальне там. Цікаво, що ну, в цій геніальності, чи це людина, вона, ну, якби, для неї це стимул, чи вона просто ну, якби, робить ну, якби, її несе. Її да, несе. Просто, да, вона, мені здається, її несе, вона, у неї зовсім інший да. образ життя там, і все інше. І вона робить не те, що всі роблять, Циолковський, наприклад, так. Якісь ракети там всі на нього дивились, ну, з глузду з'їхав. І куди його? Хочу згадати, як Гудімов Павло коли сказав, що в кожній родині є свій геній. Та я думаю, що кожна людина геній. Кожна людина геній. Кожна людина геній. Виходимо все ж таки на цьому. І це треба знайти ключ, щоб відкрити от, в кожному геній. От Сашко генія, але так і не відкрив себе як генія, тому що не дали. Так є час ще. Ну, я вважаю, що є час і ну, от ви почали 50 малювати, да? Чи пізніше. 60 практично ну, так, навіть. Так. Ну це ж вас не стримує, я бачу ваш політ зараз. І, не стримує. Да. Так, чудово себе. Але ж ми не стримували в 70-ті роки, коли я починав, хотів почати. Там дуже сильно стрим. Угу. Там так тебе схопили за горло, що ой-ой-ой, я там перелякався досить сильно. Ледве з інституту не можливо, виходити. Тому є свій час геніальності. Настає. Як Ворхол казав, свої 5 хвилин слави, да? Отримати. 5 хвилин слави. Ні, ну геній не думає, мабуть, про славу. До речі, Ворхол завжди думав про славу і про гроші. Так, і тому у нього таке місце поп-арт. Поп-арт, так. Да. Ну, він... Він тиражував, він там він заробляв гроші, але на цьому і був дуже класним менеджером. І він перетворив цей стиль в такий мейнстрімовський і дуже дорогий. І зараз це все коштує. Він захопив епоху і все спіймав. Він підкреслив дуже багато таких, скажімо, фарб свого часу. Ну так. Світ погнався за грошима, і художник якби підкреслив це. Хоча світ, в принципі, завжди думає про гроші. Ну, це три кіта. Гроші, секс, смерть. На чому все і тримається. Але ж нам треба, щоб оце 47, скільки там, 37, скільки нас зараз залишилось в Україні. Угу. Всі стали геніями. Ну, проявили себе генії. Знайшли в собі це. Бо є, я це точно знаю. Так, да, вони ходять. Їздять метро. Так, в дитинстві вони роблять неймовірні речі. До речі, тут теж, от якщо про художника говорити, от всі в дитинстві малюють, да? До 5 років. І дуже цікаво. До 6 років. Потім все зникає, і десь, якщо є бажання, вона продовжується там, в 13, 12, 15, людина поступає там, в вуз чи в училище, і нібито якби продовжує це. Дитина малює, складає віршики, робить неймовірні висловлення.
про світ взагалі. Взагалі, перевертає, так. Вона відчуває якісь імпульси там далекі, енергетичні, всі різні. Вона може бути на такому якомусь рівні читати думки інших людей. Це я з тим зіштовхував. Може прямо щось сказати в очі. Так, може. А потім починається освіта і виховання. І все. Дитячий садок вже відволікає від цього. Вже там викладач каже, роби це не можна, це так. Далі йде школа, де взагалі концлагер. Далі йде робота, одноманітне життя, середовище тупе, ніяке. Половина спивається, половина перетворюється на якісь роботів і все. І нема кого. Забуває, де вона і навіщо. А система не створена для того, щоб тебе проявляла. На Заході там... Система підстригає. Вона не тільки, вона тримає тебе, не тільки підстригає, вона... О, ти не можеш порухати. І я на Заході дивився, як там і в школі ти свободна людина, що хочеш ти роби. І в вузи там побудовано все дуже, дуже вільно, ти вибираєш собі там... Але як люди ходять в музеї, дуже цікаво. З дитинства саме, з таких років. Я був вражений тим, що там і перемальовують. В кожному селі є музей сучасного мистецтва, або музей там, і дуже цікаві там речі, і приїздять туди великі художники, і літератори, і вчені. І... До речі, от ви правильно кажете, а чи є от у нас в українському мистецтві геній, да? А чи є у нас музеї? Почнемо з того. Ну, музеї. Які би розповідали про цей геніїв, які би складали, вони їх не інституції, які би складали певні стратегії по... Вираховувати генія, а як? Вони там теж заточені на формули, на рамки. Оце можемо брати, бо це от академія, це таке ось. Хоча там висить якісь... Спілка художників є Спілка своя організація. Так, і вона там тримає все в своїх руках. Контроль. І музей не може, як там на Заході музей, там музей, як здавалось би, класичний такий музей, але там ще й сучасне мистецтво. Там все намішано. А які вони виставки роблять, це концептуальні такі речі, дуже цікаві. Вони збирають картини, там, твори мистецтва з усього світу, вони з'їжджаються під ідею там якогось співробітника цього музею. Так у нас взагалі культура. Що таке культура? Дивись, якщо в Нью-Йорку, там Нью-Йорк Таймс пише статтю про художника, або про спектакль, або про книжку. І це події, і всі читають, так, там все, і написали статтю. А у нас взагалі з ЗМІ зникла культура. А яка у нас є газета чи медіа, яке напише, і ми зрозуміємо, що це подія? Немає такого. А це політика держави. Щоб культури не було. Вона може підспудна така, тобі ж підсвідома. Вони бояться культури, вони бояться мистецтва. Багато хто не розуміє. А це мені здається, іде ще від Радянського Союзу. Не розуміють, як з цим працювати навіть. Як це можна... І вже, а народу це не цікаво? Я як журналіст там працював в ЗМІ, а воно їм треба. От спорт так, і все. А мистецтво. Хоча я вважаю, зараз такі часи, коли саме і треба брати просто, зібрати не найкращих, 30-50 художників взяти, картини, скульптури, відео, все, що там вони роблять, і це возити просто по всьому світу. Хто це буде фінансувати? Так. Саме під час війни в Україні. Хто це буде фінансувати? Це і треба робити. Вони вважають, і всі би донатили навіть просто на вхід на цю виставку. Думаєш? Я впевнений. Так це треба, щоб твори були такі? Геніальні. Так є твори. Геніальних я не бачу. Ні, є твори, які можна взяти і показати все ж таки. Повести, навіть створити концепцію певної виставки, чи просто додати художників різних поколінь навіть. Це не просто наших сучасників. Я дивився це прояви, як вони реагують на війну, військова тематика в творчості художників, там поетів, письменників. Якось це через силу.
якось це дуже досить виглядає штучно. От вони, mm-hmm. от вони себе змушують малювати, там, писати от на цю тему. Yeah, і воно таке якесь, ну, не захоплює тебе. Mm-hmm. Невідверто. Так. Якось штучно. Оце треба. Треба зробити. Mm-hmm. Оце, там хтось з кураторів знайшов. Тому що тренд такий. Так, зараз, так. Оце треба. І дивишся, якась профанація виходить. І... З однієї сторони, деформація самого мистецтва вже. Тобто це вже не зовсім мистецтво виходить, а замовлення, певне. Ну так. І я дивлюсь таке, от, ну, читаєш, наприклад, там Пузіка. Да, з Одеси. Він воював, і він на цих дошках малював там на фронті, і це чіпляє, тому що ти знаєш, де воно створене, як воно створено. Читаєш книжку, ти знаєш, що це через нього пройшло. Пишуться діалоги, побачення, моменти. І тут вже справжнє щось. Так, так. Але це таких проявів дуже мало. Ну, Міхет, можна згадати, що він там пережив Бучу. Ну, так. У нього там дійсно історія така. Ну, от ті, хто пережив, у них це і є. Ну от я не знаю, кого зібрати. Я от думав, є прояви інші. От як от я вчора ми відкривали виставку, mm-hmm. так, там от Іра Рилич, вона під час війни, от оці свої вибухові такі речі не пов'язані там зображально з війною, там немає вибухів, немає якихось таких речей. Але там відчувається її стрес. Ну, певний внутрішній стан. Так, внутрішній стан. Можу на це дивитися, але нам треба, щоб була зображена війна. Ну, є такі художники, як там Андрій Сагайдаковський, він малює і без вибухів, да? Але цікаві речі. І зараз теж. Ну, він як рівно. Так. Рівно, але в цьому є, от він близький. От я вважаю, ну, не знаю, може він не геніальний художник дійсно. От можна. А може геніальний. Він не звертає уваги на що. Він взагалі не звертає, але він просто дуже робить такі цікаві речі. Або Микола Малишко в дереві, те, що він робить. Ну, це теж цікаво дуже. І це весь час це паралельне життя. Так. Я не знаю, на нього на Малишко звертають увагу, але він просто потужний такий. А так би не звертали, якби він менше ці скульптури робив, але або не закінчував там. Академію якусь і. Ну, але він вчився на живописі, а займається скульптурою. Немає значення, він вчився, так, у нього є кола, так, як Тетянич, він теж. Якби він був самодіяльним художником, ну так і був. Це єдиний такий, хто? Чичкан у нас. Оце геніальна особистість. Я пам'ятаю, з Сідором Гібеліндом, Селягом. Ілля Чичкан. А, Ілля. Ми про нього розмовляли, він мене питає, він геній чи ні? Я кажу, геній, ну так, блін. Він не вчився, формально немає освіти, там дід у нього художник, там батько, він у них там нахопався. Зараз, і він навчився якби перехоплювати ідеї. Там. Хтось там Лейну це в консервах він теж зробив. Там хтось зняв фільм про мавп, планета мавп. Він цих мавп переніс в Україну і це всім подобається, і він живий, він артистичний, сам як твір мистецтва, так, персонаж. Він і шиє там костюми, якісь модою займався, я пам'ятаю, він покази там влаштовував галереї РА. Ще, ну от, і зараз він як реагує на цю війну? Ні, ну він щось робить, я бачу, там теж. Малює. Мав в касках, я бачу. В касках, так, і він оце от. На танках деякі. І весь час посміхається. Ну, він і любить вінтів їздити, і по світу подорожувати теж. Ну, є гроші. То людина світу все ж таки, його бачення виходить за межі просто там. Ну, от таке і помічаєш. Савадов в 90-ті роки свої фотографії теж вийшов за рамки, миттєво вибух. Угу. От, а потім зайшов знову в рамки і нема вибуху. І всі якось так скукожились. Mm-hmm. Знаєш, закрились що, якось. Так, що сказати, там, як сказати. А більшість, ну,
проявили свої геніальні здібності, які вилізли, коли тікали з України, виїжджали, так, або ховалися, або, або ще щось там, збирали гроші, волонтерський рух, це теж прояв геніальності. І це масово, і вони зуміли зібрати, набрати, приїхати туди, повернутися, ну, іноді попадали, ну це вже такі... Якісь лазейки такі, так? Так, так, і це ж треба було все придумати, це все зробити, і я вважаю, що така стресова ситуація в країні, вона повинна... Геніальність нації. Знаєте, що ще подумав, ну от такий момент, що 20-те сторіччя, якщо подивитися, дуже багато таких авторів, ну, людей, які помітні, вони, ну, такі от, як лічності такі, от вони. А зараз менше. Ну, тобто є групи людей, які стратегічно щось розробляють, певний продукт, ну, скажімо так. Вони працюють групою на продвигання певного продукту. Коли раніше людина, вона сама якби в собі, да, і вона щось створювала наодинці, то зараз більше от такі прояви, мені здається. І раніше теж групами щось. Ну, раніше теж, да. Але от зараз це просто тренд такий, що от зникає оця помітність якоїсь. Ну, не знаю. Якщо брати мистецтво, початок 20-го століття, тільки групами вони просували все. Да. Це там Гоген, Ван Гог, вони якось так, постімпресіонізм цей. Якісь постаті були такі, не? Так, одинакі. А потім ж групи. Сюрреалісти, дадаїсти, і там, і вони разом, і тому... Це напрямки. Так. А зараз які напрямки є? Метамодернізм. Метамодернізм. Триває, це значить, що все розмите, все незрозуміле, еклектизм і психодарвінізм. Ну, це означає, що все може бути, все можливо, тобто всі напрямки можливі одночасно. Так, а тому вони з'їдають один одного і нічого не виходить такого помітного і яскравого. Тобто щось починається, нібито рефлексує одне на одне. Так, і зникає. І якби розпорошується. Так. Ну, а ти можеш назвати зараз явище? Ні, не можу. Не можу. Якось ця енергія спрямована в інший бік. Ну, зараз, ну, там, війна політиків, це оце сильне, але, ну, демоничне таке явище, скажімо, як війна, да. Але це от, якщо згадати 20-те сторіччя, от на тлі війни з'являлися нові стилі, да? Певні напрямки. Після війни, перед війною, після війни. Міжвоєнний період. Міжвоєнний, так. Да. Так, ну, в Радянському Союзі там всіх покоцали, але ж була ця Одеська плеяда. Тобто можна очікувати, що можливо щось вибухне ще, ну, в мистецтві теж. Якісь будуть зміни. Ще ж не треба. Ну, так. Я думаю, так. Але і війна зараз не така війна, як була раніше. Тобто це вона ж якби вже і інформаційна, і гібридна, скажімо, як вона така в таких ось проявах. І інтернет-війна, скажімо, така, да, вже відбувається. Тобто на всіх ланках, на всіх рівнях. Ну, бач, там в Росії вони зараз свою потужну культуру імперську використовують. Вони знищують тих, хто не погоджувався з політикою, а підтримують тих, хто погодився. Але серед тих, хто погодився, мало, майже немає цікавих особистостей. Ну вони, так, вони сірі, вони ніякі, скажімо. Сажають їх в в'язниць там. Куліка, теж Олега Куліка, вони звинуватили в тому, що він там плюндрує російську армію і цю війну. Ну, це було очікувано, що. Він перелякався, ясна річ. Почав там кричати, що він не те мав на увазі, але він те мав на увазі. І вони розуміють, тому справа вже закрутилась. Може, його і не посадять, але нарікають дуже серйозно. Да, так що. Так що геніальність
світ стоїть перед викликами великими. Так, і Україна, і я думаю, що ця скрита геніальність, яка в комі, в кожному, вона прокинеться, і ми вже прокидається, і ми переможемо. Ну, обов'язково, я думаю, що переможемо це точно. Ну, це несподівано маленька армія, а взагалі її не було майже, коли все почалось. Воно виникнуло. І люди, які там першими прийняли бій, вони оце був прорив. А ці люди є геніальні люди. Так, і вони як? які себе сконцентрували на цей прояв. Ну, тобто, дійсно, це справжній такий подвиг людський. От, про які тільки там колись ми читали, писали, да? Ну, тобто там десь книжка бачила. Це ще було розбирати, як вони меншою кількістю і майже не підготовлені. Там же ці ТРУ, тероборона, прийняли там Гостомель, бій, там далі, і вони їх стримали, а вони взагалі воювати не вміли. Це там в Херсоні війська пішли, тероборона вся загинула, просто миттєво. Але вони прийняли бій. Це як ці студенти, коли там в 18-му році. Крути. Те ж саме там. Це ще подумав. Це теж прояв. Так, да, це максимально людські якості концентруються, такі надможливості. І воно повинно проявлятися зараз у всіх аспектах і культури, і все, але культуру стримує. Бо... От я про це і кажу, що ну, саме от зараз треба проявляти по максимуму і культуру, і мистецтво. Ну, треба, показувати. А чому не проявляють? Я не знаю чому. Я не знаю, ну ті одиничні случаї, якісь, які коли там запрошують за кордон людину там, з проєктом якимось там. От. А це ж сила велика. Ну, мистецтво — це велика сила, яка апелює образами, ну, такими метафорами, да, яка доносить трошечки на іншому рівні, да, якусь певну інформацію. Ну, тобі ж мобілізувались, але не повністю. Цілий аспект, от, цілий арсенал незадіяний, інтелектуальний. Не хочуть вони. Ну от коли приїжджаєш в іншу країну, да, перше, що хочеш побачити, це ну, от для мене це музей, певно. Ну не тільки для тебе. Майже всі йдуть по музеях, ну, половина по магазинах, ну, а все рівно в музеї. Половина по магазинах, по ринках, по якимось, да. По... Але для них це теж як музей, бо це там теж, є естетика, да, є культура, є певна культура, да, є мистецтво. Мас-маркет. От, а ну, по музею ти вже судиш про всю державу, по суті. Це ти можеш скласти всю уяву про державу. Ну, я от чомусь згадав наші музеї, які можна враження і скласти про... Фінансування. Перше. Друге, люди, які там повинні працювати. Зовсім інші, я не знаю. Але не мислять музейно. Так. Не мислять сучасним музеєм. Це єдина людина, яка... Вони теж певна консервація відбувається. Тобто вони сидять як... Та вона відбулася давно, просто... В консервній банці. У нас радянський музей. Так. Концепція радянського музею. Так, єдина людина, яку я там зустрічав, яка мислить сучасними категоріями музею, це Паша Гудімов. Паша Гудімов, так. І все. У нього там ідеї такі, да. але... Ну, зараз от музей Другої світової війни, він потрохи теж, я просто там... Беру участь в багатьох проєктах, співпрацюю, виходить на міжнародний рівень, і ну, це такі ну, прояви цікаві відбуваються, але це, звичайно, при підтримці. От, бачиш, там є підтримка, там є фінансування, і там є свобода. Ти там можеш проявити себе так, як художник, так, як так, особистість. Так. В цих великих проєктах, виставках в Нью-Йорку, там Нью-Йорк. Ця зірка з взуттям, вона зробила резонанс такий великий, шок. По всьому світу, да, але в першу чергу в Росії. Так. Московіти саме проти... Вони побачили, що це справжнє агресора, життя вбитих. Так. Загублених життів. І для них же зірка це святе. Ну так. До сих пір залишається. Так, а мало того, зараз вони роблять музеї спецоперації по всій Росії. Так. Закон прийняв. Не тільки там.
вони. І відчуваю, що це рефлекс я і на виставку в Нью-Йорку теж і своя справа зіграла. Да. Вони теж роблять спробу відкрити цей канал геніальності у своїх. Але це примусово відбувається. Не відбувається. Ну, воно навпаки затикають вони всі. Це, ну, як при Радянському Союзі. Здавалося, що там буде творчі здібності фонтанувати, але нічого не вийшло. Тікали, найбільш талановиті тікали там, де свобода, там, де можна проявитися. І скільки вони награбили вже українських музеїв, повивозили до себе. І знищили. Це питання, коли ми все це повертати теж будемо. Ой. Перемогли. Із Крима, я думаю, там все вже вивезли. Ну, Херсон. Донецьк, Луганськ, маленьке містечко там. Дуже цікаві музеї були. З великими колекціями археологічними. Там, ну, краєзнавчими. Там, ну, вони знають, що знищувати. В першу чергу треба знищити. У нас тут не створюють умов для розвитку культури, а там вони розуміють, що культуру в першу чергу потрібно знищувати. Мову, мистецтво, культуру взагалі повністю. Тобто ви вважаєте, що в Україні теж в кожному селі повинен бути музей? Повинен бути. Маленькі, великі, так, різні. 16-17 століття в Україні була суцільна грамотність. В кожному селі була школа, жінки знали три мови, чоловіки теж. Всі вчились, і дівчата, і хлопці, всі вміли писати, рахувати, і мислити, бо вони там, крім всього іншого, викладали колишні студенти, випускники Києво-Могилянської академії, Острозької академії. Це була справжня освіта. Коли Росія прийшла, всі школи були закриті, зачинені. Потім була велика зрада. Купа народу там поїхали на Кубань служити цареві. Частина втекла з України. От, і зараз же там вони служаки, там, зрадники, вони поїхали на Кубані. Зараз я ж бачив їх там в 2014 році в березні в Криму, як вони бігали, ці кубанці там, шукали дивізію правого сектора, там по телебаченню показували. Ну, то я не знаю. Як у нас така ситуація, що держава, ну, анархічна така ситуація. От є культурна спільнота, вона сама про себе повинна там піклуватись, сама себе заряджати, сама себе фінансувати, запліднювати, обслуговувати і вибухати. На всіх рангах. Може, це і є такий. Може, це є геніальність. Так, влади. Ти як художник і працюєш в потужній організації, ну і повинен це все робити. Так. Я роблю спроби там у простих громадян наколупати там всередині їх творчі здібності, щоб вони вибухали. Ну і виходить іноді. Ну, от як виставку, яку ми вчора відкрили про це, і говорять, що люди там різних професій, зовсім не пов'язаних з мистецтвом, з культурою, так. Так, да, хочеться просто, ну я вірю, що у нас можливі такі часи, коли кожне, ну, відкриття виставки, вона буде подія. Кожна театральна вистава, вона буде подія. І вихід фільму нового, це буде якийсь вибух на весь світ. Практично. Це треба створювати. Це можливо, так. Да, але це, над цим треба працювати стратегічно. І інфраструктуру там. І вкладати в це, да. Увагу, гроші. Ну що ж, будемо над цим працювати. Але ми не припиняємо свою роботу. Не припиняємо. Навпаки, ми не зупиняємося. Не. Так, ми як динаміт з Бікфордом, шнуром, вже близько вогник до самого тіла динаміту цього. І вибухнемо. Ну все, дякую вам. Дякую. Дорогий Антон Логов.
Дякую. Навзаєм, Олександр. Ну, все добре. До побачення.